Данило – майбутній кондитер. Хлопець-другокурсник у Кам'янському центрі підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Каже, його навчають кращі кухарі з усієї області. Приходимо на відпрацювання практики, нам показують, як готувати тут. Ну, супер навчатися. Зразу подобалося готувати щось. Був вибір кухар-офіціанта і кухар-кондитера. Я вирішив на кондитера піти, щоб вміти пекти торти. Кондитерство – це його покликання. Так вважає і студент Сергій. Ділиться, ще змалку полюбляв готувати смаколики вдома. Дуже подобаються вчителі, які вміють об'яснити, як потрібно. З дитинства подобалось готувати їжу, допомагав матусі. На базі цього центру створять хаб для кухарів з усієї області. Перший – на Дніпропетровщині. Про це кажуть у Кам'янській міськраді. Тут фахівці вдосконалюватимуть свої навички, навчатимуться готувати страви з нового шкільного меню, зокрема і дієтичні. Міська влада підтримала звернення центру і сподіваємося, що як можна скоріше вони отримають дану субвенцію і всі наші кухарі отримають освіту уже в оновленому хабі. І додає, проєкт створили за підтримки першої леді Олени Зеленської. Допомагає і місто. Влада Кам'янського вже звернулася до Міністерства освіти і науки України, аби заклад отримав державну субвенцію та створив кулінарний хаб з новітнім обладнанням. Цією постановою було передбачено листи підтримки від роботодавців, від міської влади, від громади. І ми дуже дякуємо нашим партнерам, які нам надали цю підтримку. Це дуже для нас важливо. Це дозволить в подальшому розвивати в наших дітей здорові харчові звички. Нині у закладі навчається близько 500 учнів з усієї області. Окрім професії, студенти отримують і повну загальну середню освіту. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».